Є знижки на Sinus Hot та Sinus Cups 15% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Він милий, добрий, дуже відкритий і щирий. Дуже гарно цим користується, він знає свої всі позитивні якості і використовує їх наповну, але впертий, має чистолюбство певної міри. Я помітила, що він любить саме іграшки такі, які, можливо, виглядають не зовсім гарно, ідеально. От щось є в нього, якась така тяга, він бачить прекрасне, можливо, здається комусь непрекрасному. Ми були за кордоном у відпустці, і він з іноземцями краще комунікував, знаходив спільну мову, ніж я. Мене звати Мирослава, я член правління ВБО Down Syndrome, це українська благодійна організація. Я мама двох чудових хлопців, пластунка, модель 40+, і копірайтер. Хлопці Святослав, 12 років, вчиться в 6 класі, і Любомир, йому 9 років, він має синдром Дауна. Тато наш в ЗСУ, доброволець, в 3-й кремі-штурмовій бригаді. Вони постійно обіймаються і розуміють одне одного з півслова. Зв'язок Мирослави та Любомира особливий. І якби 9 років тому жінці сказали, що у вихованні дитини з синдромом Дауна вона буде знаходити стільки щастя, вона, мабуть, не повірила б. Шок і розпач. Стало все чорне, життя закінчилося, все. Причому не тільки для мене, а взагалі, в принципі, для родини. Для мене все, що стосувалося цього діагнозу, це лайка, якою обзивали дітей в школі. Тому, коли мені сказали про цей діагноз, це все рівно було, що мені сказали, у вас дитина іншопланетянин. Ти бачиш цю дитину, ти її любиш, вона твоя, але ти що з нею робити, не знаєш. З народженням Любомира Мирослава почала вивчати синдром Дауна, спілкуватися з іншими батьками, чиї діти мають цей синдром. Поступово жінка зрозуміла, що з цим можна жити і жити повноцінно. Дуже гарно грає в комп'ютерні ігри, причому нам завжди говорили, що у них немає просторового уявлення. І такі діти не вміють грати в шахмати. І він мене здивував буквально ось цього літа. Ми піднялися на Говерлу. Я не очікувала від нього, причому, що мені було важко, і він був моїм мотиватором. А ще в Любомира прекрасне почуття гумора з ранніх років. Наприклад, я пам'ятаю, він був маленьким, ми йшли з татом, наша родина йшла по вулиці, і Святослав, він був ще тоді менший, попросився на руки. Тато, звісно, сказав, що ти ж дорослий вже, так я не буду тебе піднімати. І Любомир це все слухав, і тут хоп, зразу руки доверху. Ну, звичайно, що його взяли, і він такий розвертається, на-на-на, типу, понятно, мене взяли, а тебе ні. Люди з синдромом Дауна вразливі до хвороб. Любомир в своєму юному віці вже переніс операцію на серці, і в нього погано функціонує щитовидна залоза. Ще Любомир ніколи не зможе жити самостійно, без підтримки. І саме з цим пов'язаний чи не найбільший страх Мирослави. Вона боїться, що її дитині буде нікому допомогти. Синдром Дауна для мене – це в першу чергу велика відповідальність, багато реабілітації, і ти постійно в стані тривоги. Ти не можеш розслабитися, і, звісно, це ще додаткова тривога за майбутнє дитини. З початком повномасштабного вторгнення додався ще страх смерті, власне, нас, як батьків, тому що є розуміння, що буде складно Любомиру, і в державі ще не створені такі інституції, які би де мали можливість такій дитині жити, коли батьків не стане, гідно і щасливо. Декілька років тому Мирослава приєдналася до всеукраїнської благодійної організації «Down Syndrome», яка була створена 20 років тому декількома батьками. Сьогодні це масштабний проект, який отримує гранти і у якого є дочірні організації. Усі вони працюють заради того, аби забезпечити людям з синдромом Дауна гідне життя, навіть якщо вони залишилися самі. Зараз в Україні, якщо за людиною з цим синдромом нікому приглядати, її відправляють в спеціальні інтернати, де про щасливе повноцінне життя можна і не мріяти.
Місія організації полягає у тому, щоб формувати гарне життя, тобто якісне життя, успішне життя людей і дітей з синдромом Дауна. Є стратегія в організації, вона полягає в тому, щоб допомагати спеціалістам і педагогам, які займаються фахово з людьми з інтелектуальними порушеннями, педагогічно, так, інформаційно підтримкою. Ми не могли не спитати у Мирослави поради для таких батьків, як вона сама. І перше, що жінка радить – витерти сльози, адже у вас прекрасні діти. Перше – посміхнутися, перестати плакати. Світ навколо не такий чорний, як здається спочатку. І що їхні діти будуть обов'язково їх радувати. А ми, як організація, як спільнота батьків, будемо поряд тримати їх за руку